Сура вісімдесят Аль іншикак або розривання. Ім'ям Аллаха милостивого, милосердного. Коли небо розірветься, і слухатиметься Господа свого як слід. І коли земля розтягнеться і виверне з себе те, що в ній є, та й спорожніє, і слухатиметься Господа свого як слід. О людино. Воістину, ти наполегливо прагнеш до Господа свого, тож зустрінеш його. І той, кому дана буде книга його в праву руку, отримає розрахунок легкий, повернеться він до родини своєї, радіючий. А той же, кому дана буде книга його з за спини, буде накликати собі погибель і війде у вогняне полум'я. Він радів, будучи з родиною своєю, і воістину вважав, що не повернеться. Але ж воістину. Господь його спостерігав за ним ні. Клянуся вечірньою зорею, і ніччю, і тим, що обіймає вона, і місяцем, коли повний він, що ви будете переходити з одного становища в інше. То чому ж вони не увірують? І коли читають їм Коран, не вклоняються низько. Та ж ні. Ті, які не вірують, вважають його брехнею. Та Аллах краще знає те, що приховують вони тож порадуй їх. Карою болісною, окрім тих, які увірували та чинили добрі справи. Їм нагорода невичерпна.